Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Вікторія 3, це геополітична гра, трохи з нахилом військовим, де наша мета – створити українське домінування економічне в світі. Я думаю, час настав. Всю серію, котру ми будемо цю займатися, це ми будемо перетворювати наші гроші, 36 тисяч прибутку, у військовий потенціал. А потім знаєте, що ми зробимо? Вірно. Ми підемо повертати Черкесію у московитів. Тобто підемо на московитів, відберемо Черкесію. Крім Черкесії, я хочу ось цей порт в них теж відібрати. Московська Добруджа. І така мета буде, дивіться, коли перший напад ми будемо робити, мета буде зробити так, щоб московити не мали доступ до Чорного моря. Оце буде наша мета. Тобто дивіться, якщо зможемо, відберемо оцей маленький шматок, далі відбираємо Черкесію і треба буде відібрати Великий Кавказ. Все, ми повністю відрізаємо московитів від Чорного моря і їм прийдеться використовувати інші шляхи для торгівлі. А це буде вже навантаження на якісь інші мережі постачання. Для чого? Для того, щоб в майбутньому ми могли зробити ефективний рейд і зразу обвалити їхню економіку. Як вам ідея? Я думаю, ідея добре. Потім можна буде зробити так, відрізати їх від Балтійського моря і відрізати від Баренцевого моря. Все, в них залишиться ось тут біля Великої Ціні це Охотське море, котре можна буде відрізати, і ми повністю їх ізолюємо. Для повноцінного ізолювання я націлюсь, напевно, на ринок Великої Ціні. Тобто, якщо ми забираємо ринок Великої Ціні, і він стає український, ми повністю можемо обвалити економіку московитів, наклавши на них ембарго. Я думаю, ідея дуже добра, і якраз ми зможемо, як хочеш, з нею робити. На все це нам треба буде використати час 3 роки. Тобто, краще буде розпочати все це в 76-му році. Якраз в 76-му році вже буде 40 ігрових років. 40 ігрових років. Ми повинні будемо зробити потужне військо своє, яке вдаре. Якщо наразі зараз дивитися в дипломатії, вони вже бояться нашого війська. Московщина бачить державу Україну, мілітари, бачите? Тобто вони вже якби трохи бояться наших військових. І це добре. Треба просто посилитися, підготуватися і вдарити. І потім слідувати своєму плану. Так, що там у нас за часопис? Вау, 20 престижу на 20, на 5 років дало нам. Так, дивіться, що я ще хочу зробити. Спочатку ми кидаємо суперництво московитам. Дипломатія. Вони ще не було суперників. Буде перший. Отримуємо 800 впливу. Далі дивимось, з ким московити. Не дружать, ненавидять. Ага, ось Скандинави, Прусія. І виходить, що італійці. Ага, зрозумів. Йдемо тоді в дипломатію. І поїхали. Спочатку, напевно, знаєш, що зробимо? Зараз я подивлюсь, які в мене відносини, теплі в мене відносини. І торговельна угода в мене є. А я можу все це оборонним пактом закріпити? Можу, якщо я дам вам зобов'язання. Ну, у вас військових подій ніяких не було. Може тільки бути переворот якийсь, революція. Давай, я згоден. Згоден. За зобов'язання, так я швидше підійму і відріжу якраз велетенський ринок від московитів. Є. Так, до речі, можна буде працювати не тільки з московитами, а й з велетенськими державами потім, які будуть мені завадити. Так, з ким? Скандинавію мені треба і Прусію мені треба покращувати відносини на цей час. Скандинави. Ага, Скандинавія, у нас вже відносини теплі, тоді з Прусією давай. Прусія. Дві Сицилії, відносини теплі, тоді теж не будемо. З ким ще? Ану. А чому це ви з Османською імперією, якби, погіршення відносин? Щодня до мінімум 50. У них торгівельна угода з московитами. Серйозні. Треба буде османам сказати, або вони будуть з нами, або я їх розвалю. Так,
Це зробили, це зробили. Ну давай ще Сполучені Штати. Угу. Сполучені Штати. Все, залишається в нас 200 впливу. Все, що хотів, зробив. Ага, більше я нічого не можу. Велика Цінь прийняла оборонний пакт. Все, все зробили те, що я хотів, тепер треба працювати. Спочатку я зараз вирівняю електроенергію, котру в мене нестачає. Далі, дивіться, я тут вже поставив, щоб будуватися в мене курені, плюс 5. І далі збираємо військо. Як будемо збирати? Військових я вже підібрав. Геодезист, котрий у мене наступ оборона 10%, він буде відігравати роль, щоб стримувати супротивника. Тобто в нього буде 60 підрозділів, і вони будуть використовуватися лише для того, щоб стримати супротивника. Оце Фьодір, грабіжник і планувальник наступу. Ось він якраз і буде грабити і планувати наступ на московитів. В нього теж буде 60 підрозділів, наразі він має 20, тобто мені треба збільшити. Ну хоча б 40 або 60 зробити. Далі, ось цей генерал Дмитро Радченко. Він геодезист. І він у нас буде виконувати наступ. Це у нас буде як цей відволікаючий маневр такий. Ось тут оборонний стратег, він нас буде оборонятися. Де вони все це будуть робити? Ось тут, у них Санкт-Петербург, Інгір'я. Вони висаджуватися будуть тут. Борис Шептицький буде робити оборону, а геодезист буде потихеньку створювати напад. І таким чином ми зразу захоплюємо їхню столицю. У нас зразу буде дебаф на те, щоб ми швиденько виграли. І звідси ось Санкт-Петербургу потихеньку будемо рухатися сюди. В цей бік. В цей бік. Якщо прусаки все ж таки до нас підуть, вони з цього боку будуть їх затискати. Це буде дуже добре. Якщо скандинави ще підуть, то вони будуть ось звідси заходити. Ну, якраз мені... Все подобається. Все, поїхав реалізовувати цей план. Я наразі зараз перетворюю 34 тисячі прибутку у військовий потенціал. Зовсім забув про закони. Закони. Давайте, поки не забув. Я хочу спочатку змінити уряд. Уряд, щоб туди зайшли промисловці. Підтвердити. Я розумію, що уряд у нас такий собі. 45. Далі йдемо, де у нас була кріпачина. У нас хутірники, посесори, і тепер треба перейти. Ага. А ось і не перейдемо, тобто виходить нам завжди... Коротше, технології, технології, технології. Я дуже сильно випередив. Дуже сильно все випередив. Ну технології у мене зараз на максимум, бачите? Тобто 95 інновацій, і з 95, якщо дивитися по грамотності, більше 95 не може бути, поки грамотніші люди не стануть. Максимально мої університети видають 98 інновацій. Ну, тоді з законами все поки відміняється. Треба буде тоді почекати. Можна щось інше спробувати прийняти. Давай закон про бідняків, напевно, спробуємо тут просунути. Зараз таке діло. Якраз ми зможемо витягти волоцюг і бродяг з наших вулиць, щоб вони були робітниками, і буде в нас трохи менше радикалів. Все, за ухвалення закону поставили. Поїхали. Якщо б ми трохи б там би пішли б в той бік, ми могли б вибити 25 впливу в землевласників, але поки ні, поки ні. Добре. Нехай як є, так є. Цікава подія з'явилася про закон на бідняків. До речі, закон про бідняків вже пішов на розгляд. Дивіться, я спочатку думав, це якесь іноземне втручання, що, типу, французи хочуть якось вплинути на нашу політику, а потім все тут перевел, і виходить, що наші беруть приклад з французів і кажуть, ось в них закон про бідняків прийнятий, якщо вони зробили це, то і ми зробимо. Вперше таки бачу подію, я зайшов, подивився в дипломатію, де там політика. І так, в них закон про бідняків прийнятий. І також виходить, що в них соціальний захист, розвиток один, ну ми збільшимо, звісно, в себе. Тип військ в них професійний, потім подивився, що там у московитів, який тип війська, в них селянські зброри. Тобто виходить, що
вони трохи слабіші, але їх багато. Вони слабіші, але їх багато. А в нас зараз професійне військо. Тому по цьому події. Давайте вибираємо ось це. Якщо це зробили французи, то зробимо і ми. Час надання чинності мінус 10%. І час, ну і буде збільшиться успіх на 10%. Можна погіршити відносини з Францією, а також ще як зовсім не втручання. Але я думаю, вважаю, це краще вибрати. Тим паче там 5 років на землевласників мінус 2 буде. Ну не знаю, потім подивимося, як воно це буде. Так, що по військам? Дивіться, я майже вже підготувався. Як бачите, прибуток у мене 36 тисяч, хоча військо збільшилось на 177 куренів. На Донщині в мене зараз 58 куренів. Повинно бути 60, якщо вірно пам'ятаю. А, два ще не добудувалися. Все, тут вони вже наповнились повні. Вони застрільницька піхота, в них дуже багатецько гармат. До речі, у мене економіка зараз пов'язана з військовими. Якщо зараз прибрати військових, в мене такого прибутку не буде. Тобто в мене вийшло це зробити. І виходить так, чим я буду більше збільшувати військових, котрі в мене є, тим краще в мене буде економіка. Не знаю, яким чином це вийшло, треба буде запам'ятати всі ці схеми, які я маніпулював, робив. І на майбутнє це використовувати. Далі. Я вирішив в Польщі збільшити все ж таки підрозділи не 20 зробити, а 40. І на Дунаї теж 40 зробити, щоб їх було більше. Щоб коли вони ось сюди висадяться до Санкт-Петербургу, щоб вони могли відбуватися більш ефективно і робити напад. Так. То колонізування. Не втручаємось поки не в які справи. Далі, я ще збільшив флот максимально, наскільки це можливо. Тут на 10. Щоб ми могли дати їм супротив ще на воді. Тут теж 20 максимально, потім ще буду збільшувати. Чекаю, знаєте що? Зараз я подивлюсь, дерево технологій вивчилось. 10 місяців, логістику чекаю. Призові курені плюс 20%, якраз коли я закінчу повністю підготовку, ця логістика в нас буде. Найкраща зброя в світі не має жодного значення, якщо солдати, які не оснащені, надто виснажені та голодні. Я згоден. Тому треба буде, напевно, ще трохи почекати, поки відкриється логістика, і зразу дамо напад. Зразу буде напад. Якраз я взберу всі війська, котрі в мене є, потім передивлюсь ще військових, може хтось там кращий буде. Навряд чи. Ні, ось є, диви. Але він землевласник. Він землевласник. Планувальник наступу. Добре, будемо використовувати тих, у котрі в нас є. Курщина, що таке? Землі Курщини були уражені хворобою. Допомога після неврожаю, 2 роки. Ну, допомогу я можу вам зробити. Пропускна спроможність, і все одно буде пропускна спроможність. 6. І, а це що? Курщина отримає на 5 років, мінімум. А тут щось отримає? Ні, тут не отримає. Оце не розумію, що за мінімум, чого мінімум. Добре, давайте 7 тисяч їм дамо. Гроші в нас наразі є. Так, все. Пішов я далі дозбирувати свої війська і будемо підготовлюватись до нападу. У мене, до речі, дуже багатецько впливу. Я почав його використовувати ось тут на сторони Персії, Недж, Джебель Марш, Оман, щоб потім згодом їх не захопити, а просто переманити себе до митної спілки. Тобто зайти ось звідси. Османська імперія... Ніяк не хоче вона з нами підозрюваної відношення, але я подивився в Пруссії. Пруссія каже, якщо я нападу на Османську імперію, вони мене підтримають. Диви. Тобто потенціальний... Коротше, якщо я нападу на Османію, вони повинні Пруссії мене підтримати. Зараз ставлення я поки покращую з ними. Там до 50 плюс, щоб можна було зробити. І далі, знаєте, що я хотів зробити? При нападі, зараз я подивлюсь, там є певні країни захопити.
Кубанщина. Ось 5 держав. Так, Велика Британія мінус буде. Італіянці мінус, Османська імперія все одно. Франція. Франція теж буде мінус в відносинах 14. Угу. А зараз скільки в мене? Просто при кожному нападі ось так буде мінусувати дипломатію. У нас зараз теплі. Добре. А тут? Приємні. Ось треба попрацювати над цим, на Велику Британію. І підозріло відношення. Чому? Ага, вони бачать нас як військову загрозу. Оце таке, Велика Британія, вкотра перший ранг в світі, вважає нас велетенською загрозою. Хо-хо-хо. Тоді можна буде до Франції піти. Ну тут прийдеться тоді вибирати, або ми будемо з французами Великою Британією бити і Францію заберемо до митної спілки, або прийдемо, ну якби можна змусити, щоб вони нас не боялися, Велика Британія, або змусити Францію. Тут теж треба буде зробити вибір трохи пізніше. З Османською імперією розібралися, то прусаків можна буде використати. Що австріяки? Ага, австріяки теж нас бояться. Давай, мілітарі загроза, мінус 10%, тому можна буде відібрати потім східну Галичину, повернути її, так як вона і була. А скільки мілітарі? Мінус 14 у московитів. Ну все йде добре, все йде добре, вже плюс 27 тисяч прибутку, все нормально, йде. Підготовлюємось. Ну що ж, настав час. Грудень, 14, 1875 рік. Повертаємо собі Черкесію. Не треба недооцінювати ворога. Їх набагато більше. Тому якщо буде якась допомога, це нам буде допомагати Єгипет, тому що в нас альянс є, треба її приймати. Дипломатичні ігри. Завоювання землі. Кубанщина. І хто? Ну, як я казав, Франція, Османи. Бачиш, вони... Погіршуються з ними відносини. Є. Далі. Поїхали зразу всіх своїх воїнів збирати. Будемо збирати навіть з призовів. З цих, кого є, будемо збирати. Так, гроші пішли в мінус. Це добре. Дивіться, напевно, станемо спочатку в оборону. Спочатку в оборону станемо. Так, сюди. Сюди. Щоб мої війська накопичили свій військовий потенціал, і потім ми змогли вдарити по ворогу. Ось сюди стаємо. Ага. І ось сюди стаємо. Все, всі генерали використані. Вірно? Вірно, добре. Тепер поїхали з них брати те, що нам потрібно. Так, по-перше, завоювання землі. Оцей їхній порт. Забираємо. Він наш. Є. Нам треба повністю їх відрізати від Чорного моря. До речі, скільки в них там поставки йдуть. Ну, диви. Ну, це війна почалась, скоріш цього поставки зменшилися. Але я думаю, якщо тут 202 і 8, дивись, скільки всього постачають. Тут постачання було таке дуже багатецько. Так, далі. Додати воєнну ціль. А хто там до нас може піти? Давай зараз подивимось. Ну, не так вже й багато людей. Можна он сицилійців до себе. Щоб вони пішли якось. І поки що все на цьому виходить. Вірно? Вірно. Ну, нехай хоча б так. Нехай хоча б так. Так, тепер мені ще треба ось цей маленький шматок. Великий Кавказ. Так, Великий Кавказ, щоб ми повністю вас від'єднали від Чорного моря. Там вже в нас буде, вірно, Османська імперія. Є. Так, додати воєнну ціль. Робимо приниження. Є. Ну тепер залишилось тільки почекати, я зараз подивлюсь, що я ще можу зробити. Так, дивіться, почались дипломатичні посуви, і
французи можуть піти до нас, якщо вони перетворять на домініум на В'єтнам. Давай. Франція. Франція може дуже сильно нам допомогти. А сицилійці теж можуть піти. А, там 20 треба. Там треба 20. А я вже майже все використав принизити. Ну, ось цей маленький шматок я забираю. Все, давай, чекаємо зараз, прийме Франція чи ні, щоб я розумів, куди мені ще використати маневри. Франція прийняла нашу пропозицію у дипломатичній грі. Добре. А В'єтнам це хто? Це де він знаходиться? Ага, ого. Ого, який шматок. А як це Москва, ти тут його забрав? Ну нехай французи собі забирають. Нехай тоді французи собі забирають. Скільки в нас там ще маневрів? У нас залишилось ще 15 маневрів. З нами Єгипет і Франція. Додати воєнну ціль. Можна зробити воєнне відшкодування, чи вони гроші на репарації виплачували. Давай, напевно, так і зробимо. Все. Італійці хочуть до нас піти, але я не буду їх змушувати. 20 маневрів треба. Може так пройдуть? Що вони, якщо ми програємо? Вони хочуть, щоб ми віддали, звільнили Крим, принизили і віддали, щоб я віддав Молдову. Ага. Зрозуміло. Все, тепер чекаємо, може хтось стане на бік держави. Може хтось, тому що в неї, бачиш, збентежена. Вони вже розуміють, що вони програють. У мене підтримка сильніша, тому що я її на дипломатичному рівні... Опа. Новий гравець. Османська імперія зайняла позицію Московщини. Так. Ну, це вже буде як важкіше, так і цікавіше. Ну, в нас Єгипет ось тут знизу. Розумію, що вони пішли, османи. За того, що ми в альянсі з Єгиптом. Може, альянс з французами якось укласти. Що там треба, щоб багато альянсність була? Так. Це ні. Пан народництво. Багато альянсність. Технологія розблоковується. Вона тільки розблоковується. Багато альянсність. В кожній дипломатичній грі плюс 25 дозволяє до кількох альянсів. Так. Ну, до багато альянсності ще далеко. Дуже-придуже далеко. Що там по інноваціям? Я нормально йду? 100 у мене наразі і 105 можу виробити. Все добре. Так. Що ж, тоді прийдеться... Давай тоді на захист. Прийдеться тримати поки кордони. Так, ти сюди переходь. Що тоді будемо робити? Давай, спробуємо. Зараз розпочнеться війна. Якщо ніхто не піде за Московщину, то будемо, напевно, робити так. Будемо чекати, поки Османська імперія капітулює повністю. І оці два підрозділи, котрі я хотів переконати ось сюди, до Інгирії, де знаходиться Санкт-Петербург, ми їх тоді перекинемо. А поки стоїмо в обороні, нехай французи і Єгипет їх потихеньку чавлять. Стоїмо в обороні, накопичуємося. Ну що ж, бійка розпочалась. Я на всяк випадок зробив там збереження, якщо щось піде не так. Буду сподіватися, що з першого разу все вийде, то будемо якось перегравати, може там сицилійців або ще когось затягнути, але повинні перемогти. А там вже подивимося, як воно буде. Давайте зараз подивимося, що там коїться у нас на фронтах. Ось тут я наказав, щоб вони зразу пішли в наступ і вичавили їх звідси, і щоб посилити цей фронт з боку Османської імперії. Тут, поки я бачу, все добре тримається. Ну, у нас перевага тільки 3%. Я не скажу, що це багато. Треба їх, всіх генералів, подивитися.
хто з них добрий генерал, хто з них недобрий, і якщо можна буде якось вплинути, щоб цього генерала нейтралізувати, треба буде це зробити. Так що я потім всіх передивлюсь генералів, котрі є. Так, бачу, вон французи підтяглись. Угу, добре. Французи пішли в наступ, а я виходить в обороні стою. Це дуже добре. Ага, ось французи почали наступ. Ну, в них теж, бач, війська в них добрі. Нічого, ми їх будемо потихеньку зламувати, потихеньку. Коли ми зможемо зробити з Московії ляльку, ми це зробимо. Наразі, за того, що вона велика держава, це неможливо зробити. Ранг велика держава. Коли ми трохи її принизимо, тоді можна буде анексувати і, звісно, розбити. Але тоді, скоріш всього, в нас вилізе супротивник Велика Британія, я впевнений. І треба буде з ними ще битися. Ого-го як і ого-го скільки. Треба буде над цим теж думати і дивитися, що французи там ще з кимось бійку ведуть. А, ні, це не француза. Так, тут я вказую поки нейтралітет. Бачу, почалась тут бійка. Ну, єгиптяни... Оцей генерал дуже геодезист файний у єгиптян. Він і в той раз тут чавив просто дуже сильно. Я не розумію, чому єгиптяни не захотіли повернутися Трансйорданію, Палестину, Сирію, Ліван. Те, що в них туди відібрала Османська імперія, для мене поки не зрозуміло. Ну, то вже таке. Так, перша сутичка, он я бачу. Наступ 44, в них більше оборони. Ну, не знаю, чим все це закінчиться. Друга сутичка ось виходить, тут наші обороняються. Ну, це треба чекати. Я поки не знаю, як тут буде. Так, французи ось. Ну все, тоді чекаємо, поки бійка йде. Я тут ще з економікою трохи подивлюсь, де там що робити, і буду вам розповідати, як у нас на фронті відбуваються тут події. Потихеньку чавимо московитів. Я он бачу, Франція на морі просто неймовірно тут розбиває московитів. Вони маленьким військом, 17 тисяч, на морі виходить, розбили майже 40 тисяч військових. В них... Який? Орлан. Бачите, в них вже ці. Не парусні, а інші. А я ще не перейшов. Ну нічого страшного, то таке вже діло. Ну, мені цікаво, коли бій закінчиться, як вони. Це 600 людей там залишилось. Трохи пришвидшу, зовсім трохи. Османська імперія, звісно, трохи зламала плани. Ну, нічого страшного. Так, що у нас тут? Ага, тут я все ж таки зможу просунутися. Добре. Ось тут французи ніяк не можуть зламати оборону московитів. Зовсім ніяк. Що пішли в цей бік. Ага, а тут же я б'ю. Тобто не б'ю, а захищаюся, тому що в мене тільки захисні війська. Що в нас виходить? Ми, бачите, однаково йдемо. 87, в мене на одне тільки поінт більше, а в них 86,4. І ніхто не може захопити. Тобто виходить, я військову таку міць зробив, що вона може дуже файно стримувати. А в напад поки що, ну, треба хитренько все це зробити. Нічого, ми там щось вигадаємо, як я і казав. Коли Османська імперія капітулює, тоді ось зразу ось сюди висадимось, в Нігерію, щоб все пішло. Що тут відбувається? Єгиптяни зараз виграють. Ага, один раз вони теж програли. Тобто пішли в напад і програли. Бачите, кордони поки всіх тримаються. А одна бійка змінилась на іншу. Бачите, знову перевага яка.
Але вони все ж таки тримають. Одну бійку вони встигли виграти, так? Так, одна бійка за французами була. Ми тут добиваємо османів. Є, і рухається далі фронт, виходить. Рухається далі фронт, вони не можуть протистояти. Хто там до них хтось прийшов? Ні, ті ж самі. Обороняє фронт, всі ті ж самі. Тут в мене 11% перевага. Зрозумів, я так розумію, мій тут відбився. Так, відбився. Коротше, є в них генералі добрі, але в них військ замало, я передивився. А один генерал, в нього 160 підрозділів він може зібрати. В нього, звісно, скілів немає, він тільки командир-звичаїст. Але м'яса в нього капець скільки. І ось другий. Цей знавець місцевості, тобто на рельєфній місцевості, якщо він буде десь оборонятися, то, звісно, мені буде не переливка. 88 підрозділів. Виходить так, що в них дуже багатецько м'яса. Десь ось тут я бачу генерал. Ось, оборонний стратег. Окопний щур, оборонний стратег. Просто неймовірний захист. Отакого от мені оборона 20, оборона 20, але в нього тільки 32 підрозділи. Тобто, якщо я на нього натраплю, то оборону буде дуже серйозно пробивати в нього. Ну, нічого страшного, там вже будемо потихеньку розбиратися. Закон потихеньку на ухвалення, що таке? Шанс надання чинності, схвалення групи на 5 років. Я краще схвалення групи і чинності 10 виберу, так буде набагато краще. Цей, бач, ми потихеньку перевагу збільшуємо. 84-82, але щоб повністю, як ми вже знаємо, перемогти, треба захопити їхню столицю. Тоді чекаємо, поки капітулює. Французи програли одну битву проти Османської імперії. Серйозно. Що ж, бійка йде з невеликою розбіжністю. У нас 56, в них 52. Я зараз намагаюсь вивести з гри Османську імперію. Є в мене одна ідея. Я військо. Визначу стратегічну ціль. Східна Тартакія, це столиця, виходить, цих Османської імперії, і хочу подивитися. Вірно, я думаю, якщо захопити столицю, то вони капітулюють, тому що вони щось дуже багатецько сюди військ зігнали. Дуже-придуже багатецько військ зігнали. Навіть оголили ось тут фронт, як і з Єгиптом, і перегнали всіх сюди, щоб тільки стримати мене. Ось мені здається, зараз, коли я захоплюю, то вони зразу капітулюють. Ну, це ж знову таки. О, закон пішов на ухвалення. Закон про бідняків, воно добре рухається. А ну, давай трохи пришвидшимо, щоб я зрозумів. Вірно, я думаю. Якщо супротивники, союзники за когось йдуть, то як їх вибивати, щоб залишився тільки один ворог? Давай, хлопці. Майже добили. Шкода. Так. Давай. Капітуляція. Такі воєнні цілі Османська імперія була виконана. Капітуляція. Все? Тобто ми османів вибили? Нормально. Слухай, так це... Якщо це так, тоді можна робити воєнне відшкодування. Державі, котра підтримує. Потім йти просто на їхню столицю і просто вибивати їх. Виходить, що так можна зробити. Так, тепер всі мої хлопці перебігли на цей фронт, вірно? Так, ага. Давай ти поки в захист ставай. Ми тут не чіпаємо. Що там французи? Французи нічого. Французи ніяк не можуть розпочати. Так, тоді... Де мій військовий флот? Ага. Висаджуємось, як і хотіли, в Венгерію. Я. І робимо, де там.
А я не пам'ятаю, котрий у мене самий сильний хлопець. Як його там? Ім'я. Борис Радченко, його ім'я? А, не це не те. Родзняков. Давай, коротше, Радченко Дмитро і Валерій Шаховський туди йдуть. Ось, оборонний стратег, в нього 50 підрозділів, 44. Можна його, а потім Дмитро туди перекинути. Він геодезист. Давай, напевно, геодезиста Дмитро Радченко туди. Війська, флот. Інгерія. Я і не бачу, щоб Фьодор Куліш, Валерій Шаховський. Родзняков, коротше, нехай йде тоді, раз таке діло. Скільки днів вони туди будуть йти? 17 тижнів, серйозно? Ну добре, нехай так і буде, 17, так 17. Я почекаю. Два дні залишилось до висадження військ, один день. Зараз ми подивимось. Це повинен буде потім відтягнути свої війська. Все. Пішло висадження. Захопили. Давай, напевно, зразу воєнну ціль зробимо. Стратегічна воєнна ціль. Тут. Щоб захопити все. Ну і все. Тут супротиву нема. Диви. Зразу, як вони пішли. І мої тут розважаються. Диви, скільки. Диви вони, скільки сюди закинули людей. Угу. Тут потихеньку вони почали послаблювати фронт. Не стільки вже багато. Слухай, я ще думаю, а можна якось вибити... Де там? Військо. Флот. А, ще на В'єтнам я можу висадитись. А де їхня там столиця? Це не те. Ось столиця, Камбоджа. Камбоджа. Мені просто цікаво, якщо я це зроблю. Так. А, ні, то Камбоджа зовсім інша столиця. Македон. Ось столиця. Токін. Токін столиця. А ну давай спробуємо вибити. Висаджуємося і нехай туди. Зачекай, щоб мене того відправило, кого треба. Отут хто у нас знаходиться? Родзняков знаходиться, зрозумів. А ось тут, хлопці. Фьодір Куліш, Дмитро Радченко і Шаховський. Ага, Родзнякова головне, щоб не чіпати. Йдемо сюди. Фьодір Куліш, Шаховський. Ось Шаховського, давай. І скільки вони туди будуть йти? 7 тижнів вони туди будуть йти. А, диви, французи зразу все посилили. Є. Посилили все французи. Нормально. Я тоді в захист, напевно, стану. Раз таке діло, що там відбувається. Нормально. І що у нас виходить? 29-28. Ну, столицю ми захопили. Так, тих ми зараз якби зробимо, щоб вони вийшли, в'єтнамці. Вірно? Вірно. Все тоді проводимо військові події далі. Що тут? Як? Ну, ось тепер не зрозуміло. Однакові сили, може вони тепер прорвуться, тому що французи тут не могли ніяк прорив зробити. Через один день зараз буде висадження
командира. Зараз подивимося, виб'ємо ми В'єтнам з війни чи ні. Токінська затока, битва. Ось я не бачу, щоб тут щось розпочиналось. Відрив, ми майже однаково йдемо. Но якщо в мене буде нуль, і буде триматися, а в них буде мінус іти, то я виграю. А, битва ось. Ти багато, спочатку, щоб висадитися, треба ще й виграти цей битву. Я думаю, де битва? Де? Тобто вони спочатку ось тут на морі б'ються, а потім вже висаджуються. Ось вона як. Оу, забон про бідняків прийнятий. Це таке. З законом ще потім розберемося трохи пізніше. Зараз поки не до законів. Те, що його прийняли, це дуже добре. А, ну давай. Щось тримається незрозуміло. Ні, ну мої повинні виграти, але якщо на 5 швидкість. Ну, давайте, добивайте їх, щоб я вже висадився. Тобто вони охороняли спеціально, щоб я не висадився, виходить так. Так, виграли, і що? І пішла висадка військ. Зазнаний психологічний розлад. Я так розумію, зараз мене звідси просто виб'ють і все. Погана видимість. З моїм підрозділом у них тут оборона 40. О, почало йти в них. Мінус 5. А в мене? Плюс 0,1. Щось нічого вдалого з висадження не вийшло. Зовсім. Зате, вони, напевно ж, сюди війська якісь стягли. Виходить так чи ні? Виходить так. А ну давай дивитися. О, бач, в мене нуль. Тобто за того, що вони не змогли захопити мою цей столицю, в мене нуль тримається, а в них пішов мінус. Ну, тут перемога. В'єтнам тільки потім треба буде добити. Я не знаю, може це зроблять ці французи, вони ж там хочуть. Що у нас тут відбувається? Вони повністю тут все контролюють, диви. Ми тут принижуємо московитів. Все, тоді чекаємо, коли буде перемога. Тут вже ми переможці, це 100%. Оборона тримається дуже добре у нас тут. Нічого вони не можуть зробити. Оу. Єгипет переможець. Нормально вони там атакують. Залишились лічені дні до капітуляції московитів. Я їх тут під мікроскопом розглядаю і потихеньку вивчаю механіку бійки. Все, що я бачу, все, що я читав, так. Ну, до цього я грав, я дуже сильно не дивився. Але виходить, хлопці, виходить, дивіться. Групування на початку, яке в них було. 334 тисячі москалів, капець. Це 375 куренів. Тобто вони настільки вже відчайдушно пішли на столицю мою, що зібрали все, що можливо, і віддали одному генералу. І я так думаю, то як стільки можна було зібрати? А тепер мій генерал виходить. 121 тисяча бійців, 122 курені виходить. Тобто це вони пішли в 3 рази більше. І дивіться, що залишається. Залишилось 1000 наших воїнів, а їх залишилось 32 тисячі. Майже всіх розбили. Я в шоці. Але треба розраховувати, що ось така кількість куренів є. В нього ранг виходить кращий. І виходить, коли на фронті стоїть генерал з високим рангом,
Ось тут, якщо подивитися, тут написано під прямим командуванням Іван, там позичення у командира, позичення у командира. І ось у мене теж під прямим командуванням і позичення у командира було. Виходить, що якщо ти хочеш якусь зробити ударне, таке серйозне військо, це треба, щоб ще й надвишок був цих куренів. Не тільки в тебе, тобто той, хто в обороні стоїть, його можуть брати війська, щоб кудись дати напади. Дуже цікаво, не знаю, дуже багатецько хейтять цю гру, а мені подобається. Мені ось подобається. Хто б там би, якби і не хейтав. Ну що, хлопці, скільки моїх їх залишиться? Напевно, програють. Ця битва програшна буде. Ну і чого, після цієї битви, коли ми виграємо, я просто думаю, може вони встигнуть до капітуляції. Скільки тут? 4 дні залишилось. Хлопці, 4 дні просто протримайтесь. Давай. 4 дні протримайтесь і буде все добре. Там повністю і французи, і ми їх там розбили. Столиця під нашим впливом. 4 дні, хлопці, 4 дні. Просто 4 дні протримайтесь і все. І їм капець. 3 дні залишилось. Один підрозділ проти 49. Зигнуть чекали чи ні? Хлопці, тримайтесь. Що там у вас? Мапа місцевості, показник смертності, мінус 15%. Молодці, тримайтесь, тримайтесь. Скільки? 1 день. Ну, ти не повинен програти. 2 людини залишилось. Є! Капець. 2 людини залишалось в бойові. І вони все ж таки там московити не виграли своїм угрупуванням в 330 тисяч. Все, тепер у нас Кубанщика завойована. Отой маленький шматок біля Молдови. Кавказ. Принизили ми Московщину. Ну і воєнне відшкодування. Воєнне відшкодування, я, коротше, дізнався. Це на 5 років. І 5 років вони будуть сплачувати там гроші. Ого, а що там в Австрії? Ого-го! А що тут відбувається? А це що таке? У Австрії як проблеми? І серйозні, я бачу. Нормально. Все, ми повністю московитів від Чорного моря відтіснили. Тепер в них немає тут торгівельних шляхів. Це вірно. До речі, я подивився. Виходить, коли ти на мережу постачання нападаєш, це дуже таки впливає. Там якраз постачання порушене при битві виходить. І все в них поганенько. О, тепер московити ось тут, диви. Тобто всі конвої їхні тут. Мережа постачання. А що вони з Великою Британією багатецько торгують? Нормально. А там і чогось я є. А як так? Не зрозуміло. Треба на них ембарго накласти буде. Що ж. Завдання ми виконали. Виконали. Відрізали їх від Чорного моря. Повернули Черкесію, Кубанщину, повернули ось тут шматочок українська Добруджа. Тобто все зробили, як і хотіли. Тепер 5 років у нас буде йти перемир'я. Тобто я не зможу на них нападати, вони не зможуть на нас нападати. І це треба враховувати. До 1883 року. За ці роки треба буде ще сильніше зробити своє... А що тут таке? Московити на австріяк ідуть чи що? Що тут відбувається? Що відбувається? Австріяки пішли на Іспанію, а московити її захищають. Чи що? Канарські острови, Західна Андалусія. Зрозуміло. А скільки воєнні відшкодування у нас наразі зараз ідуть? 26 тисяч. Тобто, якщо б не воєнні відшкодування, ми б зараз не були б
в прибутку, в нас був би в мінус. Це зрозуміло, треба буде ще й стабілізувати економіку за ці 5 років. Що ж, якщо тобі сподобалось, став вподобайку. Якщо хочеш побачити, що буде далі з московитами, підписуйся на канал і побачиш. Дякую тобі за перегляд. До побачення.